Факультет агротехнологій і природокористування є структурним підрозділом закладу вищої освіти Подільський державний університет. Освітня діяльність тут здійснюється з моменту його створення з 1919 року. Тут вперше на правобережній Україні розпочато підготовку фахівців з вищою агрономічною освітою для села. Сьогодні на факультеті здійснюється підготовка фахівців із 6 спеціальностей – агрономія, садівництво, виноградарство, екологія, геодезія та землеустрій, садово-паркове господарство, захист і карантин рослин. За освітніми ступенями – бакалавр, магістр та діє аспірантура за спеціальністю агрономія. Якість освітнього процесу забезпечують 11 докторів наук, професорів, 32 кандидати наук, доценти та потужна матеріально-технічна база. У навчальному дослідницькому процесі залучені науково-дослідний центр Поділля з навчально-науковим садом, навчальна лабораторія «Ботанічний сад», науково-дослідний інститут круп'яних культур імені Олени Алєксєєвої, атестована лабораторія якісних показників продукції рослинництва. Цілорічне проведення вегетаційних дослідів в закритому ґрунті забезпечують 1500 м2 теплиць ботанічного саду, де на сьогодні представлено 1347 таксонів, серед яких рідкісні і червонокнижні види. Науково-дослідний центр Поділля з навчально-науковим садом сприяють здобувачам у закладанні польових досвідів. Земельний фонд структурної одиниці становить 150 гектарів ріллі та 14 гектарів саду. Тут розміщується і цифрова метеостанція для безперервного відстеження погодних умов. Сівба дослідних ділянок проводиться спеціальними сівалками. Зернозбиральна техніка представлена комбайнами Сампо 130 та Сампо 500. Для обмолоту снопових зразків наявна молотарка на електричному приводі. Очищення зразків зернової маси відбувається на очисних машинах СМ015 та Петгус. Для проведення розбору снопових зразків та біометричних аналізів часто використовуються лабораторії науково-дослідного інституту круп'яних культур. Устаткування сертифікованої лабораторії якісних показників продукції рослинництва використовується для лабораторних та аналітичних аналізів. Для визначення чистоти зернових мас використовуються ваги технічні, набори сит та розбірні дошки. Для визначення виходу крупи у 2021 році закуплено шелушувач лабораторний та ваги лабораторні. Аналіз на зараженість хворобами та шкідниками проводиться з використанням розсілу лабораторного та мікроскопів, чашок Петрі, поживних середовищ. Визначення енергії проростання та лабораторної схожості насіння проводиться в розтинях та термостатах. Для відліків насіння використовується автоматичний лічильник насіння. Для визначення якісних показників зерна польових культур використовується спектрометр, прилад ПЦП-99 для визначення числа падіння, для визначення кількості клейковини наявні лабораторний млинок ЛМТ-2 та використовуються ваги аналітичні. Вимірювання деформації клейковини визначається приладом ІДК-7, білість борошна белизноміром БАРС. Навчально-наукова лабораторія аналізу якості насіння, що при кафедрі рослинництва, селекції та насінництва, теж укомплектована цілим рядом приладів для проведення лабораторних аналізів і аналітичних вимірювань. Тут наявна муфельна піч для визначення сирої золи, центрифуга для відділення сирого жиру, білку та ефірної олії і інші прилади. Для сушіння посуду або невеликої кількості лабораторних зразків використовується сушильна шафа СШ-200. Для роботи з хімічними та біологічними об'єктами в стерильних умовах використовується ламінарний бокс ЛАМ-2. Для експрес-вимірювань закуплено прилади вологонатуромір зерна ВЕЛ-200, ґрунтовий термометр ВТ-1, універсальний прилад АМТ-200, для комплексного експрес-аналізу якості води прилад Water Quality Meter. Лабораторні аналізи родючості ґрунту проводяться в лабораторії ґрунтознавства, кафедри землеробства, ґрунтознавства та захисту рослин. Лабораторія укомплектована спектрофотометром КФК-2,
фотоелектрокалориметром, вагами лабораторними та аналітичними, іономіром для вимірювання концентрації речовин в розчинах. Для складніших аналізів ґрунту і рослинницької сировини аспіранти та студенти мають змогу скористатися послугами Хмельницької філії Державної установи Інституту охорони ґрунтів України, з якою укладено договір про співпрацю та налагоджені тісні зв'язки. Отож, ми робимо все для того, щоб наші випускники були впізнавані на ринку праці як висококваліфіковані фахівці в агрономічній галузі.